цей гарний грибочок. Який нашов? Та й шукав, ти нашов. Треба подивитися, непоганий грибок. Не лізь туди! Давай. О, який красивий. Це наші верти. Не зря ми сюди перетягли? Не зря, не зря. Бачите, коза? Ну. Є? Білий? Так. Ще парочка. Ну, пашечок. Вже трошки веселіше. Пішли. Є. У нього, походу, цей підрізали. Там була пара, пару з'їли. Покажи. Є? Зараз фокус. О, є. Супер. Хоп, і ще один грибочок. Полянка нас сьогодні порадувала. Грибна. Не зря вона грибна полянка. Раз грибочок. Один? А тут парочка до нього, так? Біля корзинки. І ще парочка. Ой, а, це все, так? Так, а ну покажи мені їх. Це? Є? Є. І це? Це якась пара. Так, це якраз класична пара. Корзинка там ще є. Добре. О. Так, трошки ми зробили перекидку на інше місце. Півгодинки потратили по таких хащах, але зайшли вже в Афинниковий ліс. Йдемо тут розвідку робити. Перший грибок вже є. Підберезничок. Перший в цьому сезоні. Корзинка. Білий? Так. Значить, це парочка. Я не знаю, може цей. Ні, виглядає, що білий. Білий? Білий? Супер. Супер, не туди. Бачиш? Бачу. Ви такі побіли. Ти вже той побачив, ти вже. Гарний. Іроман. Ну. Зараз подивимося, давайся це не закінчимо. Давай це я показую. Це так дійсно як парочка. Хап-хап-хап. 100%. Гарний тут ліс. Так, тут ще зійти. Проблемка. Я думаю, що тут є ще. А це що? А це що, Альон? А тут чотири їх. Ну, я тобі
Давай, діставай. Дивись, я цих бачу в двох ще здалека, я думаю, що поганки. Але я ще цих я двох побачу. Я дуже побачила, що раз, два. А ти того не бачиш? Якого? Того я бачу, але там ще нижче один є. Бачиш? Де? Ну, нижче від нього справа. Ні, я не бачу. О, бачу. Оце, от ще парочка. Скільки? А ну, покажи. Ну, це молоденьке, гарненьке. Давай це. Тут трошки важко ходити. Корзина полома. А от ще один. Оце буквально знайдений в прямому ефірі. А це всі ніби п'ять знайдених. Тут. Дивись. Це він старий. На сушку. На сушку піде. Він мокрий. Так. О, ще один. Йой. Йой. Джекпот. Ну це однозначно лайк. Це однозначно лайк. Тут ще їх має бути. А ну, хто бачить? А де ти кажеш? А от на стежечці. Так, ну то сьогодні робота є. Я думаю, що так от пройтися ще сюди вліво-вправо. Норм, норм, за сьогодні корзинка буде повна. Браво! Дякуємо!
Абіс! Сокол! Thank you.
зустрів яси, як ти до мене йшов. Темна я ніж була, перелаз не знайшов. Темна я ніж була, перелаз не знайшов. Звідки в тебе ті чари? Я без тебе сім днів у полоні печалі. Може, десь у лісах ти тяжіля шукав?